Брестську унію заводила польська держава огнем і мечом. Ужгородську унію також огнем і мечом. Днеска позираємо в Україні на создающийся союз власті із ними. Невже унія сама без поддержки власти не життєспособна? Ми думаємо всі, що ото є так. Бо при всіх властях з моменту, я би додав ще, невже унії не можуть відбутися добровольно, а тільки лише державними ресурсами і силовими методами властей. Замітьте, унію Брестську вводили у 1596 році власти Польщі, король і його вся світа, всі ті фанатики підтримали унію і постійно держали, фінансували, переслідували православних і збивали, забирали храми. Да і нині при помочі тих же властей, думаю, польських, також судів сьогоднішні, спецслужби, робиться антиправославна робота. Також і власти Австрії насильственно ввели у 1646 році Ужгородську унію, теж репресивним путем. Запрещає православним молитися і зганяє православних, забирає храми. Чому уніяти нині не кажуть, що усі православні храми, коли заводилася унія, 1000 священників було православних, тільки ж і храмів, чому вони стали зразу тоді уніатськими, і то ся рахувало нормою? Ведь грубо ся нарушало право людей. У імперії можна було австрійським бути православним, но до розпаду її православних переслідували, особливо подкарпатських русинов. Що видимо нині в Україні? Усі три відки державної власти, парламент, правительство і суди, да вже і другий президент восстали преступно проти канонічної церкви. Причому можуть казати, не казати, но діяння їх свідчать про то. Усе публічно, вже не стидяся, не бояся мірового позору і Божої кари, у наглій преступній формі нарушає Конституцію України. І почти українські всі закони насильственно вводять в страну назві якісь там другі церкви. І тим більше говорили, що буде автокефалія, а фактично в Україні зліпили всього лиш навсього митрополію турецьку, стамбульську. Лживо видаває її за будь-то автокефальну, независиму церкву ПЦУ. Жалко. Но історія все поставить на свої міста. І любі чиновники, котрі займалися в свій час не своїми ділами, не згідно їх статуса, вони будуть покликані колись так красиво, торжественно на суд. Арестович, думаємо, от імені правителів київських, висказав задум перших особ держави. Змінити назву держави «Незалежна Україна» на міфічну «Русь-Україну». Що це за новость? Арестович, думає, не сам. Як ви кажете, від імені правителів київських, да й других, висказав задум і тим самим якби відкрив які плани, тайні плани змінити назву держави. Незалежна Україна на міфічну Русь-Україну. Но призыв к такой измене названия без спеціального закону, без референдуму, це є злочин. Арестович мав бути вже арестований. Але він Арестович. Арестовичів не арестовують. Їм хоч що може говорити. А національність українців він предлагає змінити, о чудо, на національність русини. Та 30 років радянсько-українські комуністи, котрі переформувалися українських націоналістів, б'ють і збивають у Закарпатті русинов. Потім часть із них стала нацистами. Ведуть шалену боротьбу, даже велику війну із многими жителями Закарпаття, з русинами, обзиває нас сепаратистами лим за то, що ми мирний народ, церковний народ, мудрий народ, скромний, освічений народ. Хочемо присокотити, зберегти ім'я, з яким мама нас родила. Тому що національність – це
питання національності, питання мами, котра мама тебе родила. Мене родила русинка. І наших людей, почти мільйон у Закарпаттю, родили русинки. Но від іменно з цим нам, колись радянсько-українські танки анексували державність Русино-Подкарпатську Русь у 46-му році. І тоді вже почалися переслідування і запрет русинов. Україна недавно ще розпалила 4-річні судові переслідування русинов. Закарпаття, визивавши на допит у СБУ вище 600 людей, іменно як русинов. Як русинов. Хоча мене в суді теж тягли 4 роки, і я просив суддю, зафіксуйте, я русин, а він мене насильственно, вдумайтеся, насильственно записав мене українцем, хоча я казав, я український громадянин, но по національності русин. В Україні ревуть усі про свою анексію Крима. Да, это боль. Хто не скаже? Анексія Крима – боль. Ну, мало хто із тих плачущих знає, що як їх предки анексували землю і республіку Русинов, Подкарпатську Русь, як грубо заборонивши ім'я русинов, захвативши 600 русинських школ, перевели їх на українську мову, бібліотеки спалили, мільйони книжок палили, а май смілих русинов, котрі не хотіли стати нараз українцями, в сталінські концлагеря направляли около 80 тисяч. І от коли правителі за 30 років утверждали українську ідентичність, ми сказали, добре, ми русини володіємо українською мовою не хуже, ніж галичани або полтавчани. Но ми маємо право мати регіональну мову русинську, і закон, коли був прийнятий по регіональній мові, він свою силу не втратив. А також ми уважаємо національність українців. Але ми хочемо напоминати, що українці київські вже ніколи не будуть русинами. Навіть галицькі українці, котрих Австрія перевела всіх у галицьких, із галицьких русинів у галицьких українців, вже ніколи не вернуться на русинство. Вони його похоронили. Похоронили комуністи, похоронили націоналісти, похоронили. Но є один регіон, благословенний, де русини не дали себе закопати. Закарпаття, Подкарпатська Русь, частина Словакії, частина Польщі, частина Мадярщини, Румунії. Навіть у Молдавії є русини. Не говоря про Чехії, не говоря про Америку, Канаду. Господи, скільки нас є в світі? Говорять 2-3 мільйони. Ми лише кажемо, що творять правителі в Україні. Так собі хотіли би і державу міняти ім'я, і національність міняти. Ми вже то пережили, коли комуністи українські міняли русинам національність. Нічого не вийшло. Один відомий професор Ужгородський написав колись статтю «Як русини стали українцями». Ми тоді у відповідь написали йому у 2 рази більшу статтю «Як русини так і не стали українцями». За ту статтю професор став професором і великим і славним для держави, але для русинського народу він оказався той, хто предав його коріння. Ми же держимося русинства не тому, що це комусь інтересно. Ні Росія велика не знає за русинов, ні Америка до кінця не розуміє, хто такі русини. Но ми знаємо самі, а цього достатньо, щоб ми держали русинами, православними, часть русино-греко-католиків, і ми дуже просимо, щоб, хоча тут в Закарпаттю ми не пішли один на другого всякими війнами, хто вже став православний, хто греко-католик, уже держимося, но культура єдна, язик єдин, історія єдна. І тому що ще недавно ще й Папа Римський об'явив, що уніатська церква ужгородської традиції оказалася тепер дійсно прямого підчинення, союріс, тобто підтвердилося, і вона не лише на рівні із українською греко-католицькою церквою, фактично галицькою, а ще й на голову вища від неї. Отже, ми, русини в Закарпатті, українські громадяни, і ніколи не приймемо ніякі зміни без того, якщо б то була воля всього народу на референдумі. Ну а поки що, вітання всім українцям даємо ми, русини Закарпаття. Многое вам і благає літа всім українцям, особливо
православним нашим